Різке похолодання, зливи та навіть сніг приніс в Україну циклон з Європи. На заході температура впала до нуля, а Карпати навіть засипало снігом. Про травневі заметілі далі. У Прикарпатті на зміну тривалим зливам прийшов сніг. Жителі гірських районів діляться в соцмережах кадрами засніжених травневих краєвидів. На верховині сніговий покрив сягнув подекуди 10 сантиметрів. Що ж, друзі, ви вже сховали свої теплі речі в шафу? Тоді ми йдемо до вас. Найбільше замело перевали. На Кривопільському снігу по коліна. Кривопільський перевал. Ну, веснує Могородь. Прикарпатці від примх природи не в захваті. Адже така різка зміна температури впливає на самопочуття, застерігають медики. Найбільше відчувають це на собі люди літнього віку та діти. А ще ті, в кого хронічні хвороби. А можуть спостерігатися як підвищення тиску вплоть до гіпертонічних кризів, так і навпаки зниження артеріального тиску, гіпотонії. Впливає і негативно, і на нервову систему, на працездатність абсолютно всього населення. Мені трохи впливає, бо в мене вегосудина дистонія, то мені так трохи і голова крутиться ці дні, ну є якісь трохи такі здвиг. У гірських районах саме зацвіли плодові дерева. Така погода може призвести до втрати врожаю. Це не дає можливості робити виліту бджіли, і воно не дасть можливість запилити ці дерева, і врожайність буде значно менше, яку би очікували при хороших погодних умовах. У минулому році не було врожаю яблунок. А цього року хотілося б було, але якщо сніги, певно, будуть приморозки однозначно. На Буковині дощить майже добу. В гірських селах подекуди випав сніг. А по обіді зливи посилилися. Піднявся рівень води в річках Прут та Серед. У гірському Путильському районі затопило дорогу, рух нею тимчасово перекрили. А в Хотинському районі випав град. Садівники заспокоюють, зараз він не такий шкідливий, як, приміром, тоді, коли дерева починають плодоносити. Головне, щоб опади не затягнулися. Дуже велика вологість, там за один день може випасти в даний період протягом тижня близько 25-40 міліметрів опадів, що є, так скажемо, першочерговим сигналом для розвитку основних хвороб. Найбільша хвороба у саду – це парша. Дощі зі снігом пройшли у Закарпатті. Сніг випав у селах Рахівщини, на гірколижних курортах Драгобрат, Плай і на Яблунецькому перевалі. На стовпчиках термометра – -3. Така погода стала наслідком утвореного 6 травня активного циклону в районі півдня Румунії, котрий, поступово рухаючись на північ, посилився. Варто очікувати вночі 8 та 9 травня ще заморозки в гірській місцевості, що можуть бути критичними для плодових культур, які перебувають у фазі цвітіння. За словами синоптиків, найближчі 3 дні потепління чекати не варто. Рятувальники ж наполегливо рекомендують туристам не підніматися високо в гори. Даніил Снісар, Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин. Подробиці телеканал Інтер.